Харкові працівники комунальних підприємств продовжують боротьбу з негодою, а саме з кригою на дорогах та тротуарах. Всі різдвяні свята прибирання не припинялось. У роботах задіяно близько 2000 людей, двірників та працівників СКП «Харків-Зеленбуд». Залучена вся можлива та існуюча техніка. Комунальники працювали і в день, і навіть в вечірній час. Зараз ми особисто перевіримо, як відпрацювали комунальні служби міста. І розпочинаємо ми свою перевірку з Шевченківського району. Ми в одному з дворів по вулиці Людвіга Свободи. Ну, що ми тут бачимо? Ми бачимо тротуарні доріжки, які повністю очищені від снігу та льоду. Можна пройти спокійно, вільно, без будь-яких перешкод. Все очищено до асфальтобетону. Внутрішня кварталка також очищена. Працює спецтехніка та двірники. А це вже інший двір Шевченківського району, двір по вулиці Новгородській. Ну що ми бачимо? Внутрішньоквартальна дорога розчищена, є невеличкі залишки криги, підходи до сміттєвих контейнерів вільні, і далі дивимося, як розчищені доріжки. Ну, доріжки розчищені теж нормально, все розчищено до асфальтобетону. Виходи з під'їздів також вільні, можна спокійно вийти без будь-яких перешкод. Віталій Миколаївич, мої вітання. Ну, яка зараз ситуація у дворах? Якщо сказати, що кілька днів комунальні служби прибирали, то наскільки добре розчистили? Робота кипить. Не можна сказати, що сьогодні ми можемо оцінити роботу на відмінно. Дуже багато проблемних питань залишається, на жаль. Є об'єктивно на то причини. Взагалі, в цьому році погода, як то кажуть, випробовує нас на міцність. Комунальним підприємствам дуже складно дається робота. Це правда, ми повинні визнавати це. Але ми робимо все, щоб, як то можна, на коротший термін привести у відповідність території. А чому саме, які складнощі? Я розумію, що не вистачає працівників, так? Це одна з складових проблем, да, вона дуже сильна проблема, а це склад понад 30% від норми, яка сьогодні необхідна відповідно до тих правил і норм, які встановлені на квадратний метр кількість працівників. Люди не хочуть це робити, тому що це надважка робота і які ще проблеми? Да, тут декілька проблем. Дійсно, дуже важка робота, робота під нормовий час, іноді, коли погодні складні умови, і ми кажемо, що потрібно виходити і вночі, при цьому заробітна платня не відповідає тому труду, це так, і крім цього, це віковий сенс робітників. А це вже Київський район, двір по вулиці Дружби Народів. Тут теж прибрано. Дивлюсь, що всі доріжки просипані піском, дуже добре, не слизько. Але краще розпитаємо у харків'ян, як прибирають тут двірники. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, чи добре у вас прибирають двірники, чи не слизько, чи впорались вони з роботою? Справились дуже швидко, хорошо все почистили, посипали. Дуже довольні ними. Завжди чисто, завжди убрано. Как бы претензий вообще никаких нет, все хорошо. И даже тропки, которые, как в народе говорят, козьи тропки, все посыпается, все вовремя, все хорошо, молодцы. Какую оценку ставимо? Ну, по 12-бальной 12 с плюсом. Да, 12 с плюсом, все отлично. Все чистенько, все убирается, снег чистится, песком посыпается, поэтому проблем таких практически на сегодняшний день нету. Тобто прибирает добре, так? Очень хорошо, даже очень хорошо. Вы задоволены? Мы очень задоволены, и наш дом очень задоволен. Не только все три дома, она всегда посыпана, всегда все чисто, аккуратно. Не травмоопасно, это точно. Багато харків'ян скаржаться на те, що ось йдеш, начебто все почищено, а потім, хоп, ділянка, крига.
там ларьок, там магазинчик і все інше. Не виходять, не хочуть прибирати. Вони вважають, що це двірники харківські повинні чистити це все. А я знаю, що по правилам благоустрою 20 метрів повинні розчищати. Яка ведеться боротьба з такими, скажімо так, комерсантами, які не хочуть це робити? Це дуже влучне питання. Якщо ми кажемо про якийсь магазин, ларьок, будь-то ярмарок, базар, так або інакше, там підприємці, наприклад, ведуть приміські діяльності, вони зобов'язані самостійно або за договорами очищати прилеглу територію. На жаль, сьогодні це не можемо зазначити, що підприємці у нас відповідальні. Бізнес, на жаль, сьогодні демонструє свою безвідповідальність. І місцева влада, ми сьогодні будемо жорстко реагувати на цю тему. Були проведені наради з підприємцями більш-менш крупними, де ми довели ще раз до всіх про правила благоустрою, про їх обов'язки, а не тільки права. І відповідно, якщо не буде в подальшому такого реагування, ми змушені не будемо до них застосовувати адміністративну відповідальність. Ми продовжуємо нашу перевірку, і зараз ми завітали до Московського району, один з дворів по вулиці Героїв Праці. Ну що, незважаючи на те, що насувається потроху вечір, ми бачимо, що співробітники профільного підприємства «Харківблагоустрій» продовжують свою роботу, вони очищають дорогу від криги, також у процесі задіяна і спецтехніка. Віталій Миколаївич, а якщо казати про середній вік працівників, ось двірників, наприклад, це який? Та порядка 60-65 років середній вік. Крім цього, багато людей, які мешкають за межами міста. І це теж певні труднощі, тому що коли потрібно вийти, наприклад, у четвертій годині ранку, так, о п'ятій. А транспорти, яким вони приїжджають на роботу, рухаються відповідно до свого розкладу, а цей розклад може починатися, наприклад, з шостої ранку лише. Тому ці питання є. Крім цього, питання, звісно, техніки, механізації праці. І сьогодні ми розуміємо, що це необхідно. Це дуже слушне питання, тому що коли ми зможемо впевнено казати, що двірник стане не двірником, а оператором, сучасна техніка, яка одночасно, наприклад, взимку дозволяє і розчищати, і посипати. І коли ми з вами розуміємо, що одна одиниця заміняє понад 30 двірників, це в першу чергу швидкість розчищення, швидкість реакції. І економічно сьогодні можемо казати, що обґрунтовано треба рухатись саме в цьому напрямку. Дякую вам за вашу роботу. Ігор Безкровний та Ярослав Кононенко, Харківські звістя. Главные новости Харькова, Харьковские известия. Комментируйте, ставьте лайки, дизлайки, подписывайтесь на канал. Смотрите и обсуждайте актуальные новости Харькова.